Трамп створить стратегічний крипторезерв, до нього війдуть біткоін, Ethereum, Solana, Ripple та ADA. Давайте розберемося, як це вплине на ціну цих монет і як головне нам на цьому заробити. Пам'ятайте, що все, що ми зараз будемо дивитися, я буду оцінювати як трейдер і спекулянт, і для спекулянта саме важливіше купити актив по заниженій вартості і продати чим подорожче. Тому давайте розбиратися. Перше, головну роль в цьому всьому буде відігравати, звісно, що біткоін. Я думаю і далі, що біткоін він буде все більше і більше поводити себе як цифрове золото, тому що він має багато плюсів як золото. Перше, є чітка обмежена кількість біткоїна. Друге, він має гарний бренд по всьому світу. Всі знають про нього. Третє, що дуже важливо, ніхто не може зупинити транзакції в блокчейні біткоїна. От, наприклад, ви маєте там один біткоін, а ви хочете його відправити комусь. Ні один уряд світу, навіть США, не зможе зупинити вашу транзакцію. Вони можуть зупинити, наприклад, там телефон хакнути, вони можуть там ще щось зробити. Но зупинити транзакцію в мережі біткоїна ніхто не може. Ми, до речі, писали відео про те, в чому сила біткоїна, чому його перевага. Я добавлю інформацію про нього в опис. Тому давайте порівняємо біткоін з золотом. ETF на золото був прийнятий в 2004 році, і золото після того моменту тільки виросло на 400%, і пік сягнув у 2011 році. Плюс золото співпало на кризу 2008 року, і на тій кризі золото тільки виросло. Розумієте, що золото спрацювало як стабілізаційний актив, в якому люди, які мали гроші там в акціях, тому подібне, переливали свій капітал. Плюс це все відбулося не швидко, тобто це зайняло роки. Тобто, чим більше актив буде ставати, тим більше він буде більше отако по чуть-чуть рости. Тобто не буде вже от таких циклів, там 10 іксів туди, 50 іксів туди, ну все. Звісно, що під час того циклу по золоту були ситуації, коли золото проливали. І от, наприклад, золото падало на 32%, тут золото падало на 23%. Тобто, все рівно буде вверх-вниз. Але рано чи пізно відбудеться якась кульмінація, і золото просто стабілізується, і далі все. І далі буде дуже довгий, наприклад, тренд в бік. Тому по бітку от стоїть в мене основне питання, чи реально біточок може повторити отакий самий ріст, як золото зробило після прийняття ETF-у. Якщо ми зараз подивимося на графік біткоїна і глянемо момент саме прийняття ETF-у по біткоїну, ви повинні бачити, це був ось оцей момент, я як зараз його пам'ятаю. З цього моменту біткоін зараз виріс на цілих 130%, тобто якщо от повториться ситуація і біткоін виросте так само на 400% з моменту прийняття, це буде в районі приблизно 230-220. Тобто, розумієте, теж буде похибка, ви там не робіть цього, як бабця казала, застав до одного поклони, бити голову розіб'є. Тобто, може 50% туди-сюди – це нормальна похибка в таких прогнозах. Ви повинні розуміти, що зараз фонди в більшості випадків набирають біток, Saylor набирає, BlackRock набирає. Тому я не бачу, чому це не відбудеться. Головне питання – час. За скільки часу це відбудеться? Бо це може зайняти реально роки. Тобто, якщо ми подивимося по золоту, 2004 і пік прийняття ETF-у 2004 рік і пік 2011. Тобто це 7 років. От представте собі ситуацію, що біточок ось тако зупиняється на рік, розторговується, йде далі в рік, знов на рік зупиняється. Чи це можливо? Можливо. Що я думаю по біткоїну? Його я би рекомендував просто купляти частинами і акумулювати собі як на пенсію. От ви, наприклад, там відкладаєте щомісяця, нехай $100 для якихось інвестицій, ще щось. Візьміть з тих $100, наприклад, там 20% вкладіть в біткоін. Собі якусь частину інвестуйте в своє знання, свої навики, свій бренд. Якусь частину в біткоін. Бо для біткоїна ще дуже важливо, щоб він перестав настільки сильно корелювати за фондовим ринком. Тобто, якщо ви подивитеся по бітку, от бачите, оце вам індекс NASDAQ. NASDAQ боковику, біткоін боковику. NASDAQ проливає, біткоін проливає. От бачите, золото в цей час, поки вони були в боковику, робило ріст. Вони зробили велике падіння, золото чуть дало відкат. Тому важливо, щоб коли почнеться якийсь момент, наприклад, великого падіння по фондовим ринкам, важливо, щоб цей момент біткоін так само не реагував, а навпаки був боковику чи робив протилежний рух. Це буде підтвердження того, що він відв'язався і він реально почав виконувати функцію золота. Поки це не станеться, він ще не є повноцінним золотом. Друзі, нагадаю, що у нас є клуб, в якому ми ділимося сигналами і аналітикою. Тут ви зараз можете побачити результати наших студентів. В чому перевага клубу? Що ми даємо чіткі рекомендації, коли зайти в трейд, коли вийти з трейду, які ми бачимо
найкраща ситуація, особливо якщо ви новачок, вам тяжко іноді розібратися на початку, що робити, ви просто будете слухати нас, получати досвід, вчитися і на цьому заробляти. Тому долучайтеся, в описі під цим відео є спеціальна форма, залиште заявку, спілкуйтеся з командою, вони поможуть вам долучитися і заробляти разом з нами. Я хочу, щоб в майбутньому ось такі результати, які ви зараз бачите тут, були також і у вас. Йдемо по інших монетках, зараз поговоримо. Якщо ми говоримо про біткоін як про цифрове золото, про інші монетки треба думати як компанії, і їхні монетки – це як акції. І акції, відповідно, ростуть в ціні, коли монетки самі по собі, коли проект створює велику цінність. Тобто, якщо компанія Apple продає дуже багато телефонів по всьому світу, заробляє багато грошей, тобто компанія створює велику цінність. Інвестора хочуть її тримати і тільки виростає. Якщо компанія перестає створювати цінність, вона може впасти і взагалі померти і зникнути. І все рівно, навіть якщо акції компанії класні, все рівно їх треба купляти в правильний час, бо навіть Facebook, наприклад, в минулому році падав на 50%, причому дуже крута компанія. Давайте поговоримо конкретно про моє бачення, що я думаю по ефіру, Солані і інших монетках. А зараз поставте лайк, підпишіться, стараюсь для вас. По ефіру. Ефір, на відміну від всіх інших монеток, гарно пролився. Ефір зараз біля фундаментальної зони цінності. Тобто цей індикатор, це є VWAP, він показує середньозважений об'єм. З лою 2023 року це якраз середня, це якраз основна цінність. Попередні рази, як ви бачите, звідси був величезний ріст. Тобто це дуже гарно. Плюс ще по ефіру є те, що по ефіру виходили нещодавно аномально великі об'єми. Тобто, якщо ми подивимося ефір, і те, що тут було проторговано не так давно, це просто пісня. Тобто, якщо ми подивимося на цей індикатор, ось тут, він показує величезні об'єми, спотові і ф'ючерсні. Зазвичай після таких великих об'ємів ціна робила сильний тренд. Тому по ефіру, я думаю, що в районі 2000 це дуже гарні ціни, по яких варто купувати ефір. Команда Трампа так само купує ефір. Ефір нижче 2000 – це дуже гарне місце, де його треба набирати. Наступне, давайте будемо дивитися по Солану. В чому принципова різниця Солани від ефіра? Солана, на відміну від ефіра, величезні об'єми вийшли по самих хаях. Тобто в зоні від 240 до 250 ось оцей аномально великий об'єм на споті і на фьючерсах. І від того Солана впала 56%. Також по Солані ви повинні бачити, що Солана, на відміну від всіх інших монеток, виросла на величезну кількість відсотків, більше, ніж 2000 з моменту краху FTX. І на відміну від ефіру, ті люди, які її купляли по низам, мали дуже багато можливостей продати її, дуже велику кількість. І тому я би обережно ставився по Солані. Тому я би от прямо зараз купляти, бо Трамп сказав, я би цього не робив, я в другій половині поясню чому. Нам треба, щоб Солана зайшла в сильну фундаментальну зону, і щоб там було підтвердження, тоді реально можна буде купляти. Що для Солани буде сильна фундаментальна зона? Це, звісно, що буде в районі $80 або в районі $114. Ідеально, щоб ціна зайшла в цю зону, і тут почався робитися великий боковик, який би чітко показав нам, що це є дно, щоб там відбулися в ідеалі якісь великі об'єми вийшли, і від них реально можна буде шукати лонги по Солані. Тобто $80 – це зараз зона справедливої ціни, і 114 – це така, це хороша зона, це не найсильніша, але це хороша 114, де можна би частинку було би попробувати, якщо буде тільки підтвердження. Принципова різниця між ефіром і Соланою, що по ефіру всі об'єми вийшли по лоям, а Солані після 2000% росту. І ви повинні пам'ятати, що ті люди, які купили по 20, вони зараз комусь продають. По Солані чекаємо фундаментальної ціни і тоді починаємо набирати. Йдемо до Ripple. Друзі, от зараз обов'язково поставте лайк і давайте говорити про Ripple і підпишіться. Ripple виріс на 490% з цього боковика, який був внизу, від 40 до 60 центів. Ripple дуже довго був в боковику, декілька років, і зараз тільки зробив цей ріст. Також Ripple зараз по капіталізації, якщо ви подивитесь, він займає 114 мільярдів, при тому, що його капіталізація майже в 2 рази більше, ніж по Solana.
позиціонування. Що я скажу по Ripple в загальному? Скажу чесно, от прямо зараз його купувати мені не подобається. Чому мені це не подобається? Ну, по-перше, коли команда з Ripple зустрілася з командою Трампа, це було ось отут, майже вище $3. Тобто зазвичай є така приказка, коли є хороші позитивні новини, треба навпаки виходити з ринку, продавати. І оце все створення резерву, бачите, вони помпанули його і зразу жорстко вкатали. Плюс, ще що дуже важливо, подивіться, де фундаментальна ціна зараз по ефіру. Тобто, якщо ми подивимося фундаментальну ціну, вона аж в районі 76 центів. Тому я, скажу чесно, мені страшно купляти ефір зараз, тому що капа велика, тому що ціна багато помпанулась і всі великі об'єми вийшли по хаям. Я думаю, єдиний сенс, де купляти Ripple, це тільки у випадку гарного проливу вниз і досягнення фундаментальної ціни. Зараз, можливо, якийсь буде інсайт. Ну просто після 500% росту такої великої монетки мені страшно. Ну і давайте розглянемо ADA. Cardano. Cardano має капіталізацію зараз 35 мільярдів, найменша половина від Solana. Cardano, на відміну від усіх інших монеток, якщо ви подивитесь, це, певно, єдина монетка, яка взагалі навіть близько не підійшла до вершини 2021 року. І зараз по Cardano вона мінус 68% з вершини попереднього циклу. Плюс по Cardano не було взагалі ніяких великих об'ємів. По верхам зараз об'єми підняті, в принципі підняті. Є великий запас ходу. Тобто Cardano насправді виглядає непогано, навіть дуже непогано. По Cardano, плюс на відміну від Ripple, Cardano недалеко від своєї фундаментальної зони. Тобто фундаментальна зона зараз по Cardano в районі 50 центів, ціна зараз по 98. Тобто тут реально десь набирати. Оцей, бачите, основний об'єм, який накопичився за ці роки, він якраз от тут. Це район 50 центів. І вверху величезніший запас ходу. Тому Cardano є сенс пробувати. Особливо, дивіться, у нас є ця зона 50 центів, ну і інша зона, це є оця перша девіація. Можливо, не дадуть вже нижньої зони, можливо, треба буде від верхньої пробувати. Іноді, бачите, нижньої не дають, треба від верхньої пробувати. Можна тут пробувати, реально купувати. Що я би вам радив? Перше, друзі, немає різниці, наскільки позитивні новини, купляти актив треба тільки по правильній ціні. Чому так? Тому що позитивні новини з виходом об'єму зазвичай може бути пасткою. От вам покажу пару прикладів, щоб ви не зачаровувались, щоб потім вам не було боляче розчаровуватись. От вам приклад, скільки говорили про те, що Трамп прийде в кабінет і вони там почнуть робити крипторезерв, що вони найкращі чуваки для крипти, що під час їхнього правління от все буде просто стріляти. От вам Трамп приходить 20 числа в офіс, біточок доходить більше 108 чи 109 був. І друга інавгурація Трампа 20 січня 2025 року. І з того моменту біточок тільки падає мінус 28%. Тобто, розумієте, позитивні новини, я колись записував відео, як взагалі використовувати новини, так само добавлю його в опис. Це часто можливість для великого капіталу вийти з позиції. Навіть якщо йдуть якісь позитивні новини, найкраще купляти все рівно після великих падінь, після великих накопичень і тому подібне. Чому от так? От вам ще один приклад. Всі рази, коли Forbes давав якихось суперкриптонів, описував, от минулий цикл CZ, біточок там ще впав з 16 до 3. Попередній цикл це кучерявий, з каміна така, що це капець. Біточок тут ще, бачите, чуть-чуть виріс, перебив хаї, потім взагалі влупився. І ось оцей цикл, це є сейвор. Тобто, коли ось такі позитивні новини, зазвичай це той час, коли ціна підходить до піку. І навіть якщо буде продовження якогось росту, ціні потрібні місяці, а іноді навіть роки боковика, щоб переварити той весь об'єм і тоді тільки піти. От вам ще один приклад. Це було в 2021 році в циклі, коли Tesla оголосила, що вони починають приймати біткоін. Я пам'ятаю, як тоді стільки клієнтів написало, все, Ілон Маск купляє біткоін, я так само хочу купити біткоін. І що відповідно відбулося? Біточок дав ось оцей невеличкий ріст, це було прям отут. Біточок по 43 тисячі. Біточок ще виріс, звісно, що виріс аж до 63, але подивіться, ціна далі, от боковик. І навіть якщо б ви зайшли в кращому випадку, б заробили 50%, а всі говорили, що він точно піде на 100%. А далі ціна, подивіться, скільки була. Ціна була рік в боковику, рік. І все рівно кінців
найкращий час, коли його було купляти, це ось отут на величезній ліквідації. Тому що тут це було якраз локальне дно, і звідси дали 100%. Тож, друзі, коли найкращий час купувати будь-які активи, такі як ефір, перше, треба купляти біля фундаментальних цін, і друге, треба купляти, коли страшно і коли йдуть ліквідації. І тут прямо зараз для вас я підготував відеоурок, коли найкраще купляти як альту. Це підходить і до бітка, і до альтів. Там є конкретні приклади. Тому дивіться це відео і купляйте, щоб ви заробляли, а не втрачали. До зустрічі!